Так, ну що ж, поки мій колега Санчоуль віддихає, я напевно що пострімлю гру анфангів проти нечемних. Який там рахунок, не знаєш? Ой, виграють нечемні. Це перша частина, так? Я не знаю. Там, кстати, твій вже підключається, ти будеш грати чи стрімити? А, грати, напевно. Давай. Ну, ладно. Якщо не підключається, ну і поки Макс пішов, бачу, що він завтикав включити вам Counter-Strike. Включу його я. Не то. Вот. Все, знайшов. Трошечки навіть підтянем. КС. Ну, дивимося, як це буде відбуватися. Зараз переключаємося на самий Counter-Strike. Ну і втикаємо. Що тут відбувається, до речі, волю можна трошечки підняти, тому що нічого не чути. Ну і це, походу, друга половина, навіть не знаю, кому додати один раунд. Трошки з рахунками не все ясно. Ну і дивимося, як це все відбувається. Ну от анфанги просто всі зараз на коврах зібралися, будуть вони, напевно, виходити тут на Кега. Ну, до речі, Кег теж не сам сидить, разом з Ромнедом приймають. Ну, виходять, дивіться на Кега, Зет, хорош, буває Кега, Ромнет мінус 2, ставить дві лови, і Енді невловимий, буває Ромнеда, виходять через коври, тут на пленті аби ще, ні, є, ще був Хекс, ну, але Хекса збрили. Ну, і ситуація 3 в 2, бомба встановлюється, Діч і Лесик зараз, Діч через Мідл, Лесик через бібліотеку вже стягнулися до пленту А, і будуть зараз старатися щось спробувати вибивати, ну, але тут вже така, скажімо, тяжка ситуація, зараз двоє терористів грають з Юспами, один з Глоком, ну, і тут, в принципі, буде дуже важко щось розрулити. Подивіться, Діч вривається просто в бік, міг би вбивати. Лесик, хорош, два хедшота ставить, остається він один проти Кені, один в один. Ситуація, все знає, Лесик де Кені, ну Кені буде просто витягувати на себе. Не вбиває він ще Кені, може заріже. Да, зарізав Кені, ну але час. Бомба зривається, ну і це. Раунд за командою нечемні. Ладно, не будемо взагалі вести рахунку, так як ми його не знаємо, будемо просто дивитися за грою, ну і до є логічного завершення. До речі, яка респа в атаки? Ну, в атаки респа така не зовсім, то і крута. Думаю, будуть грати зараз троє гравців через другу длину, один через яму. Ну, але давайте втекнемо. Да, грається один яма і взагалі чотири. Друга длина в пленті. Ну, тут на пленті вас зробили зазаду. Нечемні. Давайте ми їх навіть поміняємо місцями. Ну а на пленті атік один Лесик, Лесик з Юспом. Ну, до речі, хороша тема, що він не купляв дігла, тому що, ну, мені кажуть, ці дігли, ну, в принципі, ні до чого толково то не доводять. Ну, на місці Лесика я би пробував піджимати зараз коври для того, щоб дати інфу. Навіть якщо його десь вб'ють, наприклад, на нижніх коврах, то будуть мати час його тімейти стягнутися, ну, але Лесик не піджимає, все-таки чекає на якісь чудеса, може він і поставить там якихось два хедшота, так як це зробив Ромнет в попередньому раунді. Ну, але, ну, може. Це все, всі ці задуми спростовує тільки одна думка, може. Помаленьку стягуються анфанки, зараз на ребра виходять, тут чекається просто кожна позиція, дивляться, чи нема 2D, ні, ніяких 2D вони тут не знаходять, ну і все, починають. Я знаю, починають топати, я просто не знаю, який там рахунок. 9-6 був за першу сторону. 9-6 за першу сторону, все, окей. Виграли, стоп, виграли нічим. Я поняв. 9, їм додаю, і тепер ще один раунд анфанком. 9-7 рахунок, отак от. Ну, такий от раунд слів був від нечемних, і подивись, як він зараз закінчиться. 2-3 ситуація, в принципі, є девайс в Кега, ну і Кег його буде сейвити. Зет буває Ромнеда, ну, три чіпа остається, взагалі, два девайса вибили, один засейвили. Ну, я думаю, непоганий результат, саме головне, щоб тут зараз Кег не психанув і не почав відстрілювати. Ну, Зет теж не знайшов Кега, ну, ні, все-таки Кег сидить і правильно робить. 8-й раунд для команди Unfunk. Другий раунд вони вже підряд взяли в атаці, ну, в принципі, то і не дивно. Ну, а нечемні дивися, роблять волівуху, це вже другий раз, коли вони роблять волівуху, і саме головне, щоб вони її зараз другий раз не програли за весь турнір. Ви, кстати, на кого виходите? На когось з цієї пари, так? Да? Я поняв. Є.
Ну, атака просто дефолтно грає, кожен раунд 4 від другої длини грають, один в ямі займає, контролить мід, кальомін, навіть не висовується на банан. Ну і так само, в принципі, захист грає. Банан ніхто не контролить. Ну, мені кажеться, що треба все-таки хоча б піджимати, пробувати піджимати, давати якусь інфу. Флашечку, він зараз от якби з плантації наляв флашку на банан, щоб ще додати інфу. Ну, а де? Чариш, от ласик, дивися, от він собі просто... Пробати вигідно грати. Ну, до речі, вже пішли мінуса. Хек спробував піджимати, його збрили. Треба чекати. Ну, ти Ласик дивися, зараз чекає, тут біля нього стоїть Петрович. Тут Ласик може просто поставити хедшот і все. Типу, прийшов, типу, сара два, сара мінус діч. Ну. А, ну не пройшов, він повернувся, типу, зрякає. Ну і все, і виходить А, виходить атака на А. Ставиться бомба, навіть чуть гусніше зроблю звук, тому що... Нічого не чути. Кенні робить мінус, Сенді робить мінус, ну і один Ласик остається на пленті Б. З девайсом, ну і будуть його зараз пробувати вибивати. Чую, що він теж чує, як на банані стріляються тут. Ну і два тіпа біжать за ним, три тіпа біжать по банані. І один з респи, дивимося за Лесиком. Ну, дає мінус, биває Енді. Ну, давай, мінус два, хорош, ставить хедшот, ну і зриває його Кенні. Ну, в принципі, непоганий результат, два девайса він ще вибив. Ну, але, чесно кажучи, для анфангів це вже особо нічого то і не рішає. Бо бла їх є багато, бомба зривається кожен раунд. Абсолютно сталася бомба і зривалася вона. Чи ні, навіть не в кожному раунді зривалася, але ставилася воно точно в кожному раунді. Три раунди підряд вони взяли, зараз знову ситуація нечемні. Їхня валівуха себе не оправдала. Ну і 9-9 рахунок. А еко? Мусить вбити еко, типу взяли валівуху і нічого воно їм не дало. До речі, на попередніх турнірах оця команда була там, де грав Голуб за нього. Тому то пацани іменно Еко і там, типа, Діглбай, вони їх просто розносили. Ну шариш, типа, прорують там з девайсами, роблять Еко і з Діглами виграють. Тупо п'ятеро остаються живими. Ну, типа, не в одній грі пару раундів підряд. Якраз з Діглами вигідно. Ну просто й бай, типа, натурі. Ну тут розносять зараз. При хороших розкладах з сторони інших суперників, якщо суперник хороший. Це дуже сумно коментувати. А ладно, мікро. Суперник, якщо нормальний, то, звісно, не дозволить коментуватися. Видно, попадали просто на суперників недосвідчених. Дуже знаю, з кого болівати. В принципі, інфан хотілося б приїжджати. Але з другого боку, вони сидять на нашому ряді. Чим плент візьміть, плент візьміть. Та це але буде тут ділайся. Взагалі через два раунди, певно. 90 секунд. А, ну так. Ну типа ви вже дограєте, я ще там якийсь 13 раунд коментую. А на 100 стрімах? Ні. Треба пивати, що тут на 100 стрімах. Ну, нас треба, класно. 10 раунд для Unfunk. Ну, 4 раунди вже підряд дали взяти і, в принципі, пора б вже і самим щось набирати. Ну, все одно повноцінний, все одно важливий раунд. Ну, до речі, так, да, в попередній грі теж так само нечемні грали проти неважного і програли, вони такий от важливий в кінці раунд. Ну і потім їх просто спасло то, що вони взяли там такий от один з самих важних раундів, там 14, по-моєму, раунд вони взяли. І що вже от якось їм вийшлося проламати. Ну, в принципі, неважно могли би тащити, як ніфіг ділять гру, але мідл підфлашку, тут ще от мідл підфлашку, як ми будемо давати, це буде ще. Ну тут взагалі в команді нечемні з флешками взагалі, типа, тяжко. Був такий самий похожий раунд. Ні, вони чекають нормально. Це треба мідл в єнфа. Ні, не шару, типа, зараз нормально, а бувало таке, типу, стоїть чувак там під дерево, просить флешку. І нема там 2-3-4 секунди. Кидають йому флешки, він вискакує, тут вже типу тупо притул стоїть, типу, лом лоба типу. Там міг пробувати команду. Плей надо. Воно не бракує його. Ну зараз будуть двоє виходити на мідл, на добра. Не знаю, чи от розігрувати. Ні, ну то вони пробують дивися, розкидають. Ні, вони правильно, вони да, правильно вертаються на Б. От. Дозвели просто ребра і все, і дивися, зараз 4 тіпа на А і 1 тіпі Лесик на Б. І на Лесика йдуть на шіфтах саме, але вони щоб зараз не почали прошивати. Да, дивися, почали... Ще от Лесика, от щас... Ні, от дивись, і 2 Б стягується одночасно. Розуміють, пацани, зловили таймінг. Мають прийняти. Ну, Лесика така не зовсім скажу. Нормальна позиція. Як в одного чувака нормально. Там його хлопали собі смертно двоє. Бачиш, взяв хлопав. Його вбили, так, да, але там хлоп... Ну, це він мав з одного забрати мінімум.
просто не схватився. Ну і все, і кек тут до останнього стоїть на горах, не знаю, на що, вже війшли в танк, поставили яму. Ой, кек, хорош, ставить, що ж? Кльов, він вбиває Ромеза, є два ситуація, більше зараз захист. Це раунд має брати захист, типу, в принципі, мав би брати. Кльов, мінус два. Ну, два-два. Я не знаю, що сказати, тут 3B приймали. Інфа по тупіку. Ці панти. Вон, клаш вже з боку. Ну і дивися, якби зараз кек не поставив хедшот, але чекай, то було б так печально. Дефюзів тут, а ні, є. Має дефюз. І це 10-й раунд. Типу цей нож, біля нього клаш там лежав, типу. Он зліва за тупіком там був клаш. Ну ж дізні. А там де він мер, от тут клаш був. От де твоя камера, але щось його все немає, пропав він. Видно новий раунд його пропав. Да. Не міг спокійно взяти, просто поміняти девайс. Ну такое. Ну тут до речі дивися, кариспа. Да, бе. Але можна і агресивно мідл вийти, стволи просто вибити ребра, якщо буде типа ца займати. От в цьому раунді, дивись, от зараз вони от якраз і будуть грати. А, ні, дивись, не юзали. От, от соса, от можна зараз просто було вбити. Вийти по респу, от бачиш, як він стоїть агресивно мідл. Пацани мали респу, ну, під яму, і вони могли просто в три калаша вийти і дати просто цьому сосу. І вже далі розігрувати. Навіть якщо там розмін повноцінний, там один в один розмінялися, то ну, атаки вигідніше навіть. Збрали ровно, та ну ти хекс, контроли міди, кинув флажку, відійшов. Економіка, бачу, економіка печальна. Фомаса і один клаш. Ні, ну є М-ка там. Ну, два дефюза. Але без дефюза. Два дефюза. Ще один бачу. Ну, типа один показує, другий просто, ну, як клаш. А, я понял. Барю. Ну, і здається, що... А, але він з юспом? А, ні, є, все, я понял. Стяжка на Б і знову стяжка. Ну от бачу, от типа лапай там і хоч сарод лісік, от немає, от типа зараз забрати просто одного двох. А сарод він же по всім уже не нахапає цих флешок. От одно забрав, хорош. Ну і діч мінус два, от туди зараз рветься стається, от зовсім не вдало зайшли анпанги. Та бо їх просчитали, їх дуже просто сарод читається, бо вони грають, вони кожен раунд і грають один і той самий холд, і потім стяжка, якщо не буває, стяжка під Б. Це дуже просто читається, от діфренс вже третій раз приймає 3Б просто їх. Ну, головне, швидкий піджем, там, чи каврів зробити просто на чек в раунді, там, по центрі раунду трохи пізніше. Зробити чек каврів, типу, і це вже і карту обрізає. Треба збирати інфу по карті, воно не... Можливо дуже. Бачу, вони от собі... Кожен раунд не може так грати. Кожен... Треба дефолти міняти, треба... Зараз би три ями зіграли. Два каври, наприклад, здаліка. От сос, опять, от дві, дивись, його ж можна просто вийти і накарати. Дивись, два тіпа в ребрах, бігають собі як хочуть. Зашили 64, так. Да. Повноцінний 68-64. А вийшли б в три ствола, типу, вибили б ребра. А ребра вибивати рахуй на інферно дуже важливо. Іменно ребра, якщо пацани знімають. Ну, от сос, да, щоб зараз спину не вбив. Просто вискочити може на вікно. Йому треба інфу збирати по карті. Він пішов, зібрав, от зараз мідл флешку ще попросив. Так, да, дали йому. Мідл немає, це скоріше все. Або стяжка грає, так все. Ну і атака правильно подається. Ой-ой-ой, тут він явно не ждав, як все на нього тут чекав, тут дивиться з девайсом, на кому кидає. Нема розміни на... Ще на Б. На Б вже. Ну і Ласик знову стається один, тут просто, я не знаю, последній герой цього матчу. Нема дефюзу. Є дефюзу в нього. 1-2, хорош, десь мінусує. І каврей чи да, там тів зайняв? Ну покажи, планка. До другий. Каврей, да? А, пацан, типа. А він не знає, де... Ой, ну то не знає, в нього немає. Все, знає. Знає. Адміністрація сів розмінував. Ну, дивись, що ще згадав. 8, да, встигає, 7, ще встигає. 12 раунд для нечемних. Занадто рано мені все-таки кажеться останній ревець команди Unfun. Та взагалі не можна було ні першому, ні другому, треба було скувати злом. Ну і все, після дропи. Ну і тут тепер Unfun'кам треба збиратися, тому що зараз якщо не програють раунд... Добре, що вони план ставлять, знаєш, типу, в них сервіс економіка, хоча б там по 5 тисяч, 4-5. Ну але якщо зараз не поставлять план, ти не вірують раунд, то придеться їм пану бати. Думаю, ще один буде. Ні, вони там нормально, в них там буде... Ну, дивіться, ще один байк буде просто. Зараз галіла. Два галіла вже. Два галіла пішов ну, там. Не знаю. Можливо просто, що типу ще дропами не обмінюється. Ну, значить, може так. Але подивимося, не будемо. Тут залежить багато, що чіплен буде ставити, зрозумієш. Чіплен поставити якось.
дві течі вже там. Зірвали там тірі вже. Ми зразу похисали. От вже мінуска, не дивися, Роман відбиває. Де він є, на мізі. Відкидають. Ну і зараз буде теж пробувати виходити, але... Ні-ні, ну, треба флешку. Є флешка. Вон, бачиш. Занадто ну, пацани, от пацани ребра правильно грають. Я трохи більше інфей не боялися. Відчуття, що вони бояться. Ну і чіп плюс, який я не грав, так і далі не грає. Ну, але давай, мінус 2. З 13 хп вже мінус 2, да. Ну, і він зараз може просто плент руки чи ні? Це цікаво. Плент ні, плент валяється на землі. Що вони його контролюють? Банан прижимає. Плант, ні, не, не контролюється ніхто. Ну він зараз лізе якраз по цей плант, дивися. Плант на коврах лежить. І... Зараз, ну там як, там як, там. Це побачить двері чи ні, відкриті? О, ще я хочу, тамі, я не залишив. 13-й раунд. Ой, не знаю, не знаю. Ну цікаво. Ну зараз попробуйте прижимати якісь. Вони зараз взяли, ну діфенс має уверенний, знаєш. Ну, вони взяли багато раундів. Ну так, вони зараз можуть прижимати, 100%. Ні, от треба зараз, ось, треба респати. Типу. Ще зараз не скинути хає там, наприклад, і це. Ну щось, показати якусь агресію, що пацани от. От зараз якраз я думаю, і вказ і бай, от дивись, от пацани бай йдуть, типу, походу. Так. Да. Бачиш, що зараз бай, от чого от зараз не було зіграти троє по респуті? Бояться. Зараз би прийняли втроєм. Але там ефер. Не дозволяє. Ну і мінуснули кекса хіба. А що ж ми? Чекай, чомусь. А там ковре план пішов ще? Да, план пішов на ковре. Ага. Але дуже довго там все. Там читається. Адмін, блядь! Видно, от фанг нервується, мені кажеться. Ну то чуєш при такому рахунку. Явно, типа, ну, я не ожидав, чесно кажучи, що там буде такий результат. 13-10 будуть фанги програвати, і 200 діч зараз мінусує Франка, ну і все, ситуація 4-2, плент хоч він там на руках, ну він виходить по коврах, ой, дивись, як розвернувся Ромнет. Лан є лан, бачите, дивися, от в Ромнет аж є тімейти зелені, ну і не знаю, ну чи не міг спитатися. Може інфайк. Дай просто коврей і біжить. Чекай, а де плент зараз? Плент на коврах. І вже, кстати, готовий виходити. От він стоїть. А другий? Його тімейт. Десь флешку може йому? Другий тімейт виходить. Він залі, грає від інтернету, я понял. Ну, Рому тут зараз одного просто можуть, я не знаю, розманьячити. Ні, я не думаю, що... Десь Рома? Рома, ні, не сам. Там ж піскеші тип. Там ще в пісках тип. От. Ну, дивись, діж зараз мінусує все. Енді і... Ну, не знаю, виходив через... Дивись, 14 ранг. Виходив через пацат, потім пішов десь аж на зелені, я не знаю, тімейт його стоїть на коврах, чекає. Я думаю, що все-таки треба було там сім штурмити і хоча б, щоб плент вискочив. Не знаю, важко, там 5-2 ситуація. Там, куди не вийде там. 5-4, то 4-2 там була ситуація. Ну, все одно, там один дігл, типу. Там діфенс нема вже відбувати. Все, я так поняв, там панги програли. Це ж Вінра. А, це, а, то вони ще Вінра. Да. Це їхня взагалі перша раунд, першого пропустився пішли. Типа, так. Мінус 2 дає кек, мінус 2 діч, мінус 2 зараз кега і діча, і от стався один лесик, 1-1, ситуація, бомба на руках. Ну і тут зараз буде зустріч. Ой, він чує. 100% чує. Ні, не чув, він не поняв. Не поняв такі, він почув його видно, типу, десь. Ну і дивись, не заходить ласик під сад, контролить, але не заходить. Тамін. Зараз спину може. Що тому, що тому тамін? Це не розуміє, де це? А це подумає, що старше на бай пішла, я так собі думаю, да. Це вже вчалоли, якщо ще зараз Енді піде на Б теж. А ні, не пішов, немало. Ну правильно, в принципі, якщо є дефюз, то чого. 40 секунд, в принципі, тут можна багато що зараз намутити, намудрити і розрулити. Я от боюся, знаєш, типу, що... Диви, якраз зараз вийде. Якщо не поверне на арку, то буде дурдом. Я бачу. Це піде на бачиш, що? Да, дивись, на щиті стягується. Але от оце мав почути. Да. Лесик почув, 100%. От помилка, от я рахую. Але йому важко було вгадати, де суперник. Ну, інфа пішла, це поняв, що... Спина. Ну і... В таких ситуаціях я не бачу дуже великого сенсу поставити плент. Програв позиційно. Ой, Лесик ще хороший. Ну, він знає, що він плентіє там вже важко. Тим більше шародовий. Чуєш кричать, пацани, ніхто не вбиває, давай подивимося на анфангів.
Ну це походу Енді або Зет кричить. Зет матюкається. Де вони зараз розпадуться. Ну, не знаю, я тебе вже закину, бо ми там будемо підпищатися. Ну добре, давай, там зараз я ще один раунд документую, підійду туди до вас. Ну, а... Візьму ближче мікрофон, так як я вже один. Ну і дивимося, дивимося, дивимося за тим, як буде розрулюватися цей матч. Ну, думаю, що зараз один раунд Анфанги мали би виграти. Чуємо ми, як там Зет верещить, що ніхто не вбиває. Зараз будуть всі ігроки на ковьор. Ну, дідь, сам під це влажку таку неприємну закинув. Ну, Анфанки, ну дивіться, от про що говорив Хул. Не міняють абсолютно нічого, грається один мідл плюс 4 коври, ну а тут вже піджимається. Коври піджимаються, дивіться, Ромнен зараз розбив люльку, собі контроль і другий мідл, каже, що тут все чисто. Ой, обдавали друг на пацат, Ромнен вбиває Зета. Дивіться, дідче вбиває Кальоміна, Кенні тут пробував когось нашивати, походу це був Ромнен. Ні, це був походу дідче, значить, не Ромнен, Ромнен на мідлі. Ну і ситуація. 5 в 3 в більшості команда нечемні. Ну, до речі, нечемних можна не назвати не просто так командою. Дуже до неї багато приділили часу тренуванням. Ну і кек, дивіться, буває Кенні. Все, ситуація 5 в 2, і тут, напевно, що Анфанки все-таки не розрулять цієї ситуації. Дідж вбиває ще Енді, ну і все, останній стається Франк. Ну і вбивають Франка. 16 раунд за командою нечемні, вітаємо їх з перемогою, проходять вони далі по вінерах, Анфанги падають лузера. Ну, нечемні зараз попадають на Cyberplays, ну і їх якраз ми такі будемо дивитися в наступному нашому ефірі. Ну, зараз ставлю паузу, включаю вам музику, після чого повернуся буквально за 10 хвилин, нікуди не йдіть, розкидайте ссылки друзям, саме з гарячі такі от матчі і моменти будуть починатися якраз саме зараз. Паралельно там грають, не знаю, ні, стрімить, не стрімить, грають М, яка грає в команді. Неважно, проти спецназика, по-моєму. Ну і там теж такий цікавий матч. Переключайтеся зараз на стрім.